домовлялися про це. На жаль, наші домовленості були не виконані. Я, до речі, просив, щоб ви під'їхали, тому що я тільки вчора ввечері виїхав за Львів. Я не тому, що... Ми там виділи, але не подошли. Я просто не бачу. Можливо, я не ідентифікував, тому що, вибачте, я був цілі сутки там, де ремонтники працювали. Живим щитом був для того, щоб ремонтники не появилися. Через це депутатські функції не бити машину. Депутатські функції не організовувати оці всі речі. Депутатські функції зовсім інші. Я тричі був народним депутатом. Можна тричі? Да, прошу. Перше, пожалуйста, не треба фантазувати насчет моїх дій. Я ніяких дій бити машину не роблю. Это первое. Второе. Я здесь нахожусь в составе депутатской рабочей группы, в которую входят представители комитета испытаний, нацбезпеки и обороны, это я и Тарас Кустин, представители комитета по борьбе с коррупцией, это Егор Соболев и Владимир Карасюк, и представители комитета по правоохранительной деятельности, это Павло Костей. Это первое. Все, что я здесь делаю, я осуществляю в рамках депутатского контроля, а когда я здесь сегодня проезжал, я как гражданин Украины, увидев, что происходит преступление, есть оружие, я сообщил об этом в полицию. Второе. Здесь происходят не только незаконные действия по перемещению грузов, в результате которых происходит финансирование терроризма. Здесь происходит еще контрабанда, причем которая покрывается, я думаю, что руководством СБУ, возможно, руководством полиции. Как это происходит, депутаты видели вчера. Когда заходит вагон, состав с углем, 60 порядка вагонов, он проверяется визуально, сверху на него смотрит пограничник. Постучал по буксе, и оно пошло. То же самое происходит, когда там идут сталь и прочее, прочее. Все то же самое происходит и в других областях. Но я говорю сейчас за это. Таким образом, потом это все идет, я так понимаю, в Красный Лиман где-то проверяют фискалы, или еще где-то провози дивизию, провози сигареты, провози водку, провози все что угодно. Вместо этого контрабандой никто не борется фактически. Только недавно, после начала блокады, было сообщено луганскими фискалами о том, что 230 тысяч пачек сигарет было найдено. Второе. С контрафактом никто не борется. Производятся сигареты Хамадей в фабрике, которые потом из Донецка ловят по западным законам. Я разумею. Але одну хвилину. Я выполняю свои функции, але, как перепрошую, але я перепрошую. Але я запропонував і в тому числі ветеранам АТО прийняти спільну участь. Не, щоб не тільки фіскали, щоб не тільки прикордонники, але спільно з ветеранами АТО, які насправді воювали і які повинні здійснювати контроль, цей контроль здійснювати. І щоб в тому числі був громадський контроль. Я до цього нормально відношусь. Друге питання. Я все-таки вважаю, що на сьогоднішній день маємо прийняти рішення. Чи готові ми зупинити шахти, які сьогодні перереєстровані тут? Чи готові заводи, які перереєстровані тут і платять податки тут? Чи готові ми це зробити? Це знову таки, вибачте мене, має бути зібрана комісія, які мають проаналізувати плюс і мінус. Аналізуємо? Я перепрошую, це ви аналізуєте. Я кажу, це спільна комісія має бути. І я думаю, що якби депутатська група зробила такі речі, тоді це все було б нормально. Сьогодні ви просто заблокували. Ніколи я, на жаль, я на жаль, вважаю, можливо, хибно. Але я, перепрошую, але я вважаю, що на сьогоднішній день таким чином ви здійснюєте піар, підключаючи хлопців. Це добре. Нечесна позиція. Добре. Це нечесна добре. Позиція. Добре. Я за контроль. Я за контроль. Ваша позиція понятна. Тобто я йду в туалет, я здійснюю піар. Добре. У мене стичний вопрос. Ви розказуєте про підприємство, зареєстроване в Україні. Алчевський медкомбінат, який знаходиться в місті Алчевське. Знаєте ли ви, кому він принадлежить? Це, ну, наскільки я знаю, Таруті належав раніше. Ні, він раніше, поки він не передав, не продав свою частину своїх акцій, зараз він контролюється Внешэкономбанком Російської Федерації. Я думаю, що к українському металу це не має ніякого відношення. Когда сюда поставляются эти продукции, мы видим дальше, что происходит. Есть выставки СБУ, есть решение Северодонецкого суда по закупке центра энерго угля на территории так называемой ЛНР. 47% от закупочной цены через ряд конвертов идет в качестве налогов. Это официальное решение, оно было обнародовано в январе этого года. Так называемых налогов туда на них закупается оружие, закупается амуниция. Это первое. Вы предлагаете ветеранам войти в состав наблюдателей за тем, как происходит бизнес на крови. На каком основании СБУ еще дозвольно? Перепрошую, не бізнес. На кой? Перепрошую. А що? Ви не придьорите. Перше, що я сказав, що ви маєте війти в комісію як депутати, туди ветерани АТО не пропустять, які надають дозвіл. Але вже потім ветерани АТО перевірять, чи те, що переміщається, є згідно дозволу, яке в тому числі вами закрите депутатським контролем. Нічого подобного. Що нічого подобного? Согласно закону України про боротьбу з тероризмом, хто у нас определяє порядок економічної діяльності на території АТО?
На сьогоднішній день Служба безпеки і є координаційний центр. Воно виправляється тільки постановленням Кабінету міністрів України, яке готується по поданню Міністерства економічного розвитку та торгівлі. Кабмін устранився від видання подобного постановлення. Кабмін зараз видає ті постановлення, в яких содержаться ми вважаємо, і я, і ряд інших депутатів, состав преступления, предусмотренный статьей УК, я не помню там номер, державная зрада, мы об этом официально подали заявление в СБУ. Это первое. Второе. Выписка дозволов СБУ не предусмотрена законом про борьбу с терроризмом. Поэтому это все, что она делает, легализуя уголь, металл, кирпич, песок, вот, все, что народ, просит агрессор, налоги, народ, это шановный, незаконно. Шановный народный депутат, это не моя прерогатива, это не моя сфера. Вы как гражданин Украины, я перепрошу, который... Это не моя сфера ответственности. Я сегодня, перепрошую, я, как держслужбовец, выполняю закон України і підзаконні акти України, нормативні акти. Постанова Кабінету міністрів є нормативним актом. А де постанова Кабінету міністрів? Перепрошую, на сьогоднішній день там є перелік товарів, які можуть переміщатися. Я перепрошую, постанова Кабінету міністрів затверджує пересування товарів з тої сторони і на ту сторону. СБУ дає дозвіла. Я перепрошую, спочатку визначається перелік товарів, а СБУ надає дозвіла для конкретних компаній. Давайте ми юридичну дискусію продовжимо, можливо, в другому місці, тому що приїхала скорая допомога. Я здесь осуществляю депутатский контроль. Здесь осуществляется полицейский беспредел. Я, все это было зачислено. Да. Вы заняли изначально сторону Купереджина. А почему вы сказали, что я бью машины? Вы видели, что я бью машины? Мы не так доповели. Я прошу прощения. Кто видел, что я бил машины и сотрудников полиции? Я видел. Замечательно. Это зафиксировано на видео. Автобус, на да, конечно. Вы автобусу сломали зеркало. Ну, конечно. Автобусу я сломали зеркало. Конечно. Замечательно. Вы можете это продемонстрировать? Конечно, продемонстрирую. Замечательно. Продемонстрируйте. Можно продемонстрируйте. Да. Я специальный корреспондент из этой нашей версии. Так. Я вчора особисто виїжджав на станцію Фінольна і зафіксував, це крайня станція Фінольна, наступна там Ясинувата. Мною зафіксовано Новгородське, состави, які з вуглем йдуть в сторону Ясинуватої. Що, з української території? Так, в мене є зафіксовано, я вчора фіксував переміщення в Константинівці, станція Фінольна. І як ви йдуть повний состав по 50-60 вагонів. Я думаю, що прокоментуйте це, будь ласка. Я думаю, що на сьогоднішній, я так цього не бачив, але я думаю, що якщо це такого дозволу на переміщення туди немає, це значить скоєний злочин, і по цьому має бути розслідування. Потрібно перевірити, чи є сьогодні пересування туди вугля. Я вперше чую про те, що вугілля поставляється туди. Я знаю, що звідти антрацити поставляються сюди. Про це мені не відомо. Якщо є такі свідчення, ви повинні подати заяву до Служби безпеки України для того, щоб з цього приводу було зареєстровано ЄРДР і проведено розслідування. Також зафіксовані состави, цілі состави пусті, оттуда приходять РЖД. Вуголь вивозиться вагонами РЖД. Звідки? Проходили вони через Фінольну в Ясинувату. Повністю состави РЖД. На вагонах написано «Собственник Екатеринбург». Це все є фото-відеофіксація. З Ясинуватої йде метал, проволока, катанка, арматура. Ще раз розказую. Є постанова Кабінету міністрів, як правило, приймається про переміщення номенклатури товарів із території контрольованої українською владою на територію неконтрольованої української влади. А також навпаки, з території неконтрольованої на територію контрольованої української влади. На підставі цієї постанови Служба безпеки України видає компанії дозвіл на здійснення таких транзакцій. Якщо сьогодні моя задача як держслужбовця, якщо сьогодні роблять щось інше, яке не підпадає під це все, зупиняти цей процес. Сьогодні у народного депутата і у народних депутатів є своє бачення з цього приводу. Вони мають використовувати депутатський мандат для визначення оцих всіх речей. Для цього, про те, що я говорив, вони можуть бути присутні на засіданнях Кабінету міністрів. Вони на це мають повне право. Вони можуть вносити свої пропозиції з цього приводу. Вони можуть прийняти закон, який заборонить це робити. І я буду виконувати цей закон. Точно і безпрекословно. Вони можуть війти в комісію, перша постанова по постанові, потім комісію, яка видає дозволи з цього приводу. Вони мають допуски до державної таємниці. І після цього оце депутатська робота.
вибачте, на сьогоднішній день оце не депутатська робота. Це робота громадських активістів. Це робота громадських активістів. Команду ФАС видавали. Господин Жебрівський, а це робота поліції, коли я на них руку не підняв. Перебитий позвоночник і ззаді синяк на шиї. Ще раз кажу, фіксуйте. От чоловік, який давав команду ФАС. Я слышав, я свідетель. ФАС давав команду. Слухайте мене, будь ласка. Слухайте мене, як громадський активіст. Я не вас тоже договорився. На вас не нападав ніхто. Я з вами ні о чому не домовлявся. Не кричіть, не кричіть, не кричіть. Шумно, бо машина не чує. Дід, дай я скажу. Я кажу. Якщо вже в нас така ситуація в країні, то давайте посадіть, за вбивство мене посадіть, але тільки щоб був порядок. Господин Набродський каже, давай гранату взорвемося. Якщо ви взорветесь, толку не буде. Якщо я взорвусь, я понять, я б хоч щось зробив для країни, а ви так постоять. А чого ви можете дівати? А документи мої є, ви мене можете посадити. Перепрошую, так. Друзі, генерал Набродський теж зробив я розумію, щось але якби ви бачили, як нас били на обочині, розумієте, в мене не було, я кричу, в мене немає оружия, в мене дубинки не було. От подивись, по кожному питанню будемо розбиратися. Ми ж сьогодні коли будемо розбиратися? Я зараз ляжу в поліклініку, мене все болить. Ну, звичайно, треба лягати. Також... Треба надати, щоб надали перву допомогу. І чому, от, знаєте, по закону ж балаклави запрещені, да? І так. От більшість поліцейських, от зараз теж балаклави. Не... Більшість поліцейських не представляється. Ні, ну ви його попросили, ми можемо теж попросити його знімати. Ну ваші люди до сих пор балаклави. Так, шановні колеги, ще раз говорю і повторяю, що на території Донецької області повинен панувати закон і порядок. Повинні виконуватися закони України і нормативні акти. Я хочу, щоб сьогодні, якщо ви вимагаєте і правильно, справедливо вимагаєте від поліції виконання законів і підзаконних актів, точно так же маєте виконувати і ви. Показали точно документи? Так же, перепрошую, маю виконувати і я. У вас є інформація, що ми порушили якийсь закон? Я перепрошую, я ж не звинувачую вас. Я, ні, кажу, ну, я просто питаю. Наскільки мені доповідали, наскільки це правда, я ж не бачу, правда? Що були зупинені автобуси і були неначе спроби бити людей. Через це безумовно. Задача поліції забезпечувати, перепрошую, громадський порядок. Поліція не повинна допускати порушень громадського порядку. Це її обов'язок. І вони це, наскільки я розумію, робили. Наскільки я знаю генерала Абросіна, він точно не буде. Ні, я не слушаю. Вибачте. З самого початку. Друже, ну, друже, пане народний депутат, ви знаєте, що... Ну, ФАС команду не дам. І здесь вбивали людей. Перепрошую, я ще раз кажу. Як ви думаєте, у нас там окупована територія? Ну, звичайно, окупована. А чому зараз це називають територіями, знаходячись під ефективним контролем Російської Федерації? Те, що не, тому що так ви, народні депутати, в принципі, прийміть закон про окуповані території. Я перепрошую, я прийміть закон про окуповані території. Являюсь одним із авторів того закону. Давайте, ініціюйте. Ініціював, він вже 2 роки лежить в Верховній Раді. Діло не в цьому. А в чому? А в тому, що людей, які називають ті території, ефективно контролюємо Російської Федерації. Це до них питання. Іначе, це до них питання. Так, це міністр по ділам окупованих територій. Це його заступники. Мене специфічні відносини з міністром і з міністром. Ви не согласні, що це ефективно контролюємо? Це окупованих територій вашого? Я неодноразово заявляю, що на сьогоднішній день тимчасово окупована територія України. Це моє бачення, і, мабуть, ви чули всі про це. Я неодноразово з цього приводу говорю. Прокоментуйте дії поліції, які тут відбувалися, я команду не бачу, на побиття людей і відкривати вогонь. Я сьогодні, хочу вам показати. Одну хвилиночку, я сьогодні не можу коментувати дії поліції, я сьогодні не можу коментувати дії ветеранів АТО, тому що, вибачте, я не бачу. А чого нас тримають, скажіть? Одну секундочку. Всі документи перевірили. Оце за 40 хвилин до цього. За 40 хвилин до цього. А ми ж не тримаємо. А вон заблокували машинами ззаді стежі. Ось це за 40 хвилин до цього. Я даю заявлення. Добре. 40 хвилин. І так, шановні народні депутати, я все-таки, і все-таки, одну хвилиночку, це нехай розслідують прокуратура і всі інші. Яка прокуратура? Яка електронна декларація себе опублікувала і бігати в журналістів? Вибачте, то тоді анархія. Якщо влади немає, тоді анархія. А що ти? А що ти? Тоді чистка. Ну так чисто, як народний депутат. Чому поліція дає команду на відстріл ветеранів? Чому він добує команду? Ще раз питаю. Я тут народний депутат України. Я не займаюсь відйом машин. Перепрошую, ну і що як народний депутат? Народний депутат – це не індульгенція від усього. Народний депутат, перепрошую, народ, я до вас претензії претензую? Так, що я машини б'ю.
Я кажу, мені повідомили. Вас обманули, зафіксировано все на відео. Значить, побачимо. Добре, тоді давайте апріорі, якщо у нас є не індульгенція, а якщо я ізначально не виновен, поки другого не докаже суд, не треба мені розказувати, що я щось не виконую. Я бачу, що ви збили людей. Ви не хочете поінтересуватися? Може, їм плохо, може, руки зламані. Ці люди, які... Да, кстати, вызвали скорую. Швидка допомога приїхала, швидка допомога надасть більш ефективніше допомогу. Але чоловіку не цікаво. Що з ними? Не врештовуй цирк, я тебе прошу. Я прошу прощення.